Організація Об'єднаних Націй назвала голод однією з головних викликів сучасності. Нині в Африці недоїдають 20 мільйонів людей. В країнах Африки і Азії останні десятиріччя стрімко зростає населення, харчів не вистачає, а якщо додається посуха, то виникає гуманітарна катастрофа. Вихід є – використовувати у сільському господарстві сучасні технології. Завдяки ним зростає продуктивність і навіть у важких кліматичних умовах можна вирощувати більший врожай. Андрій Гетьман з Кенії. Висушена земля, спека і відсутність води. Так виглядає сезон без дощів. Але в останні роки посуха набагато потужніша і принесла голод. Необхідно відвернути катастрофу і врятувати від голоду мільйони людей в Африці. Для цього ООН необхідно негайно зібрати 4,5 мільярди доларів. 20 мільйонів людей у Східній Африці нині не мають їжі. Така ж проблема і на заході Чорного континенту, а також у Південній Америці. У Болівії шамани моляться про дощ. У Кенії віддають перевагу діям. Ось президент країни оголошує надзвичайний стан. Уряд і Червоний Хрест визначили, під загрозою 2 мільйони кенійців. У найбільш постраждалих районах людям роздають харчі та навіть гроші по 100 доларів, щоб і далі могли купити їжу. Без цієї допомоги я не вижила б. Усі гроші вже витрачені на харчі. Тепер я маю надію. Причина голоду полягає у зміні клімату, каже віце-президент Міжнародного Червоного Хреста. Навіть у сезон дощів вологи стало значно менше, тому домашня худоба просто не виживає. Гине і врожай на невеликих присадибних ділянках. Єдина відповідь наступу природи – сучасні зрошувальні системи. У цій частині світу ми розуміємо, зміни клімату реальні, і ми маємо з розумом відповідати на цей виклик. Води ставатиме менше, і ми повинні використовувати сучасні іригаційні системи, щоб не витрачати дарма воду. У проєкті Green Arava в Галані вирощують маїс і вже роздають його. На цьому місці зазвичай тече річка Галана. Однак нині в Кенії посуха, і вона обміліла. За таких погодних умов в країні виник голод. Водночас новітні технології дають можливість отримати великий врожай і врятувати тисячі людей. У далині, де видніється очерет, раніше був берег. Але тепер у тій стороні мало що росте. Зелень буяє лише там, де залишилася течія. А ось так виглядає пересохле русло річки. І так скрізь у Африці. Вода – це життя. Відрами воду на поля не наносишся. Завдяки ізраїльським технологіям Green Arava вологу доставляють на кілометри. Хоча нині річка завглибшки по кісточку, але її збирають завдяки дамбі і чітко знають, скільки саме води потрібно доставити під кожну рослину. Мені дзвонять із полів, я відкриваю труби, я уважно стежу за тиском і за тим, скільки води приходить. Врожайність кукурудзи маїсу зросла втричі до 8 тонн з гектара. Нині з ферми Green Arava його роздають тим, хто не має їжі. Про те, що Кенія потребує нових відповідей на виклики природи, зрозумів Джон Матуту, колишній депутат парламенту. Він каже, недоїдання забирає здоров'я і таким чином краде майбутнє у кенійців. Це справжнє золото для Кенії. Ось у моїх руках пакет маїсу. Він рятує життя, адже навіть у 2017-му кенійці помирають від голоду. Для наших людей їжа – ось найкращі ліки. Якщо люди гарно їдять, вони не хворіють. Я давно зрозумів, що ми маємо використовувати кращі технології, і от завдяки Green Arava люди отримують маїс. Статистика Червоного Хреста показує, 40 років тому Кенія експортувала їжу. Нині її не вистачає і доводиться імпортувати, зокрема зі США. Одна з причин – населення зросло втричі. Така ж ситуація у багатьох країнах Африки та Азії. Мільйони молодих людей зможуть отримати харчі, якщо вести сільське господарство ефективно і по-сучасному. З Кенії Андрій Гетьман, Володимир Коваленко. Факти. ICTV.